Поблизу Володимира-Волинського мерседес-спринтер злетів у кювет. Автопригода трапилася на автодорозі неподалік села Верба увечері 12 серпня. За кермом був 39-річний житель Нововолинська. Ймовірно, він не впорався з керуванням, від чого автівка злетіла з дороги та перекинулася. Водій та його 40-річний пасажир отримали травми, їх госпіталізували. Нині всі обставини аварії з'ясовує поліція.